28 жовтня ми відзначаємо 77-му річницю звільнення українських земель від нацистських загарбників. Цей день вшановують українців, які віддали життя за наше майбутнє у світі, де немає нацизму. В Ужгороді у цей день покладали квіти на трьох локаціях – пам'ятник Україна-визволителям на українсько-словацькому кордоні, добровольцям Закарпаття, учасникам Другої світової війни і на пагорбі Слави. Сьогодні насправді дуже велике свято, 77 років, як був вигнаний з території нашої країни останній фашистський загарбник. І це сталося саме на території нашої області, це було саме в Закарпатті. Тому, звичайно, ми сьогодні віддаємо шану і згадуємо всіх героїв, які загинули на тій війні, які поклали своє життя, своє здоров'я за те, щоб ми могли жити в мирній країні. Вигнання нацистів з України стало можливим завдяки об'єднанню зусиль всієї антигітлерівської коаліції та визвольних антинацистських рухів. Спільна перемога не була б можливою без спільних зусиль. Хто не пам'ятає історії, той не може будувати правильне майбутнє. Треба робити висновки з того, що було, як було і чому воно відбувалося, для того, щоб не повторювати більше помилок глобального масштабу і щоб жити в мірі. Звільнення нацистських поневолювачів не принесло Україні спокою і свободи, а обернулося поверненням комуністичного терору, масовими депортаціями, переслідуванням інакодумців.